чому держава нам щось повинна задовільняти егоїстичні потреби окремих індивідуумів. Вона вкладає ідеологію вже з малих років, так само діяла німецька нацистська організація. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Юрій Блажеєвський, я є головним редактором журналу «Скинія», і сьогодні ми продовжуємо наші розмови з циклу «Декалог плюс» про заповіді, які відкривають перед нами нові можливості, які відкривають нас до повноти, а не обмежують нас. І ми продовжуємо також розмову про четверту заповідь. І сьогодні, напевно, пролунає так само дуже важливе питання. Чому держава повинна оберігати і підтримувати родини? Хтось би міг сказати, дійсно, чому держава нам щось повинна робити або чогось не повинна робити? Отже, так насправді все дуже просто. Ми говорили вже в попередніх передачах про те, що родина – це спільнота. Спільнота, яка створена на образ тої спільноти, якою є сам Бог в собі, в Пресвятій Трійці. Якщо ми створені на його образ і подобу, то очевидно, що ми несемо в собі глибоке прагнення творити спільноту, яке не може бути замінене нічим іншим, жодним іншим сурогатом. В такому випадку, очевидно, що на найбільш близькому до нас рівні це буде родина. Але ми також не можемо зупинитися лише на цьому. Ми хочемо і маємо таке прагнення, вкорінене глибоко в нас, творити спільноту з іншими. Як ми зможемо створити спільноту з іншими на дальшому рівні, якщо ми не навчилися цього робити з тими, хто живе поруч нас? Якщо родина нам в тяжість? Якщо ми не вміємо вибудувати стосунків з тими, з якими живемо під одним дахом? З тими, хто дав нам життя, з тими, з кими ми це життя розділяємо на щодень. Власне, родина стає такою школою до того, щоб ставати більш людиною, до того, щоб вміти створювати спільноту з іншими людьми. І неможливо уявити собі успішну державу там, де людина не вміє створювати зв'язки з іншою людиною. Там, де вона не бачить, не чує, не хоче бачити і чути свого покликання до творення спільноти. Тоді це буде не держава. Тоді це буде організація, функції якої задовільняти егоїстичні потреби окремих індивідуумів. Справжня держава, вона базується не на тому, що все дає і нічого не отримує. Вона базується на тому, що надає як права, так і обов'язки своїм членам. Так само є в родині. Так само є в родині. Неможливо уявити собі родину, в якій хтось лише вимагає. Так само неможливо уявити собі державу, в якій всі ведуть себе егоїстично, або в якій держава забороняє комусь вкладати родину, або втручається у внутрішні справи родини, або перебирає насильно на себе функції родини. Ми вже бачили такі експерименти, наприклад, також у Радянському Союзі. З усіма формаціями на кшталт колхозу, примусових, майже примусових дитячих садочків, в якому немає можливості довго залишатися в декреті, жінка має повертатися на виробництво, а функцію виховання перебирає на себе держава. І вона програмує, вона вкладає ідеологію вже з малих років. Таких прикладів, звісно, багато не тільки в Радянському Союзі. Так само діяла німецька нацистська організація, так само функціонують ізраїльські кібуци. Є багато-багато прикладів з різних сторін світу, де намагаються робити так. Але головне пам'ятати про те, що справжньої держави, міцної держави, в якій її члени хочуть бути, а не змушені там бути і не можуть звідти вирватися, і зроблять це при першій можливості, не вдасться збудувати
поки держава не почне підтримувати родину і надавати їй всі права і свободи, які їй слушно належаться. Слава Ісусу Христу!